Хотів би сказати, на чому зосередиться уряд наступного року, це освітня реформа і реформа охорони здоров'я, і судова реформа. Судова реформа, є два підходи, фракція Народного фронту буде наполягати на заміні усього суддівського складу, це приблизно 9 тисяч суддів, і потім їх набір, як було і в Національній поліції. Суворий відбір, впевнений, ми зможемо знайти некорумпованих, чесних людей, які готові служити державі. Кожного року у нас випуск юридичних факультетів вищих учбових закладів на Україні. На Україні це 12,5 тисяч юристів. За 24 роки можна знайти 9 тисяч людей, які можуть виконувати чесно свою функцію. Друге – це освітня реформа, це реформа середньої освіти, загальної середньої освіти. Тепер буде сертифікат вчителя, і не вчитель здав, отримав сертифікат, і 5 років він може, чи 3, чи 5, є ще дискусія, виконувати свої обов'язки і якісно надавати знання нашим дітям. І тепер не буде черги, не буде таких, ви пам'ятаєте, нещодавно була така дискусія і бачив багато статей у наших засобах масової інформації стосовно методичних кабінетів, куди ніхто не хоче працювати за 2000 гривень, а чому всі так боролися за місце керівника методичного центру. Впевнений, вони вже не потрібні будуть. Потім це створення шкіл, освітніх хабів таких, тому що це на базах об'єднаних територіальних громад, де наші діти повинні отримати якісну освіту. Щодо реформи у охороні здоров'я, ми повинні перейти від радянської моделі, де гроші виділялися на ліжко-місце, до виділення грошей безпосередньо на лікування пацієнтів. Принаймні, це те, що буде робитися з таких великих реформ наступного року, але і інші реформи також будуть продовжуватись.